Цієї ночі в окупованому Криму сили оборони успішно атакували два російські дивізіони ЗРК С-400 і 1С-300, які росіяни розгорнули в районах Бельбеку і Севастополя. Про це повідомив Генштаб. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 і С-400. Щодо третього радару інформацію уточнюють. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів в усіх трьох районах розміщення зенітно-ракетних дивізіонів РФ. І нагадаємо, що за повідомленням Генштабу в ніч на понеділок сили оборони України вразили в Криму один дивізіон С-400 і два С-300 окупантів. І так, ракетний дивізіон С-400 був уражений в районі Джанкоя, а два С-300 – біля Чорноморського та Євпаторії. При цьому жодна з наших випущених ракет не була перехоплена протиповітряною обороною ворога, яку, власне, ми і вражали.